популіст, який переді мною виступав, залишається популістом. Я приведу лише дві цифри. Скажіть, будь ласка, хтось у вас хворів, не дай Боже, в родинах онкозахворюванням? Ви уявляєте, скільки коштує хіміотерапія або будь-які інші заходи, які використовуються? Переді мною особа ця заявляла, що у нас будуть безкоштовні ліки. Вам це нічого не нагадує? Я подивлюсь, як буде відповідати ця особа перед кожною родиною онкохворих, де люди збирають останні тисячі і викидають на те, щоб врятувати свої родини. А нам обіцяють безкоштовні ліки?